Традиційно в липні поблизу гори Яворинка, яка височіє біля села Липа Долинського району, відбувається патріотична акція під назвою «Яворина». З кожним роком все більше людей зі всієї України приїжджають сюди вклонитися пам'яті українським патріотам, які загинули в боротьбі за незалежність рідної держави. Саме тут знаходився штаб старшинської школи УПА «Олені» та бункер краєвого провідника ОУН Карпатського краю Ярослава Мельника, псевдо Роберт. Деталі у сюжеті. Кожного року, починаючи від 1988-го, в урочище Ростока, яке знаходиться в кількох кілометрах від місця загибелі членів штабу старшинської школи «Олені» та краєвого провідника УПА Ярослава Мельника Роберта, зі всіх куточків України з'їжджаються люди, яким небайдужа історія рідної держави та пам'ять про героїчні вчинки повстанців во ім'я незалежності та свободи. В рамках дводенної патріотичної акції «Яворина-2018» відбулося багато заходів, які нагадували про ті буремні роки, коли УПА постала проти фашистського та совєтського поневолення. Вікторини, виставки, фото з повстанцями, презентація книг, спортивні змагання, зустрічі з краєзнавцями, фестиваль патріотичної пісні. Важливо, що такі заходи відбуваються вже щороку. І ще важливіше, що таких заходів, як тут на Яворині, зараз по цілій Україні є дуже багато. Це говорить тільки про одне, що нація тільки тоді має перспективу, якщо вона пам'ятає свою історію і пам'ятає своїх героїв. Біля пам'ятника Ярославу Мельнику, Роберту, в селі Липа відбулися урочистості та панахида за невинно загиблими повстанцями, адже вони йшли на святу справу – захищати рідну землю. Тільки пам'ять про українських героїв та наслідування їх прикладу зможе привести до майбутнього благополуччя в нашій державі, звучить у виступах місцевих представників влади, священників та учасників Яворини-2018. Те, що ми сьогодні є з вами тут, це якраз є шана наших героїв, які віддали своє життя для того, щоб Україна була незалежна. Я вважаю, що сьогодні як ніколи актуально, адже минулого року було 75 років УПА. Зараз ми бачимо, з кожним роком все складніше стає питання в тому, що наші сусіди починають порушити тему, але з якоїсь неправильної сторони починають там розповідати, і хто наші герої, які ці герої, чи святкувати нам такі дні, чи вшановувати нам наших героїв. Як на мене, нам ніхто не повинен вказувати, адже ми не ліземо в інші країни. 1 листопада 1946 року НКВД-сти оточили бункер Роберта, де була і його дружина Антоніна з кількамісячним сином Романом та ще 5 побратимів. Роберт, щоб не здатися катам, наказав стрілятися. Йому було всього 27 років. Загинули всі, крім одного. Мужність та відвага, величезна сила волі та незламний дух керували цими молодими патріотами. Тому називати себе патріотом сьогодні – велика відповідальність, наголошують учасники Яворини. Це заходи єднання, тому що націоналісти з цілої України мають можливість поспілкуватися, зустрітися, обмінятися досвідом. Також тут багато учасників бойових дій, які пройшли горнило війни. Надзвичайно важлива подія і історична подія, тому що ті події в 46-му році, коли загинув провідник краєвої організації українських націоналістів Роберт, він і сьогодні є актуальні гасла «Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї». Патріотична акція «Яворина-2018» зібрала надзвичайно багато молоді з різних куточків України. Тут навіть були молоді сім'ї з малими дітьми. Пізнання історії, вшанування пам'яті українських патріотів та організований активний відпочинок – це вдале поєднання стимулу приїхати сюди ще багато разів.